Американському зоопарку відвідувачам показали новонароджене дитинча рідкісної японської макаки або снігової мавпи, як ще називають цей вид. Мавпочка масою 0,5 кілограма з'явилася на світ у звіринці Північної Дакоти. Перший місяць маля не відходила від мами, а тепер досліджує разом із нею свій новий вольєр. Ім'я мешканці ще обирають. Снігові мавпи – рідкісний вид, який добре переносить холод.